Товариства доброго здоров'я, будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Знаходимось на фазенді. Робочий процес, як то кажуть, не зупиняється ні на хвилину. Ну і сьогодні займаємося дуже важливим процесом процесом заготовки зерна. До речі, будь ласка, друзі, напишіть в коментарях в цілому, як ви вибудовуєте ви процес на своєму господарстві. намагаєтесь закупляти зерно на рік вперед, і потім е, працюєте і вирощуєте чи... Намагайтесь працювати із колес, буде дуже цікаво почитати і подивитися, в кого яка е, система. Значить, буквально декілька хвилинок тому вивантажив трішки зерна. Це, можна так сказати, маленька частина із того, що до нас е, їде, і е, поїде в подальшому. Трішечки планував е, одне. Зараз ситуація трішечки змінюється, робимо зовсім інше, але тим не менше до цього ми повернемося трішечки пізніше. так що, товариство підтримайте, будь ласка, нас вподобачкою. Обов'язково підписуйтесь на наш Ютуб канал і доєднайтесь до нашої маленької дружної сім'ї. Ну і біжимо працювати. Алі наші вигріваються щодо робочих процесів. Вони не зупиняються ні на секунду. Значить, їздив зустрічати хлопців, які е, везли. Нам зерно заодно заїхав на почтове відділення, забрав два мішечки кліносану. Це сухий дезінфікуючий засіб, яким на регулярній основі раз в тиждень обробляємо все своє господарство, і заодно також забрав. Е, це такого підкислювача, який я вам трішечки раніше показував, також від ЗВК. І це абсорбенту е, клінотоксил, який я на постійній основі додаю і супоросним свиноматкам, і свиноматкам на лактації, і поросяткам, які Знаходяться на ну, і якраз от водо в одному із нещодавних відео, в якому ми разом з вами обговорювали ціни на маленьких поросяток. Не знаю, я думаю, що це людина досить далека від свинарства. Пише він, що на сьогоднішній день 2000 гривень за порося це якась космічна сума, і вони не мають так коштувати. Так ну, от буквально. В декілька наступних хвилин, якби хочеться просто показати про непрямі вливання у поросяток в виді того ж самого зерна або тих же самих добавок, які напряму зв'язані із ростом поросяток і в принципі це і являється базою при рості і відгодівлі поросяток при вирощуванні поросяток. Але ну такі от речі, на які ну можна так сказати, ніхто не звертає уваги, але тим не менше на оцю. От затратену частину на менеджмент іде дуже велика кількість при якраз от також вирощуванні поросяток. Це зовсім непомітні нюанси, але тим не менше, ну от навіть елементарно дезінфікуючі засоби. Хтось скаже, нафіга вони потрібні, але це рівно до того моменту, поки ви не зіштовхнетесь із проблемами на своєму господарстві. Ну і рівно після цього ви абсолютно і я впевнений повністю поміняєте свою думку, своє бачення. Ідемо далі. Ще от, одне придбання в тіктосі я показував. Ще одне придбання, на яке ми потихеньку переходимо, тому що до цього, якби в зонах, де я обігріваю поросяток, у мене просто-напросто ну, на патроні вісіли, ну, точніше, в патрон вкручувалась лампочка, і вона просто-напросто вісіла на проводі. і... Чому я вирішив перейти на брудерне отаке от обігрівання поросяток, тому що дуже велика кількість лампочок перегорала по різним причинам. Поросятка торкаються носиками оцих от лампочок, достають, десь прогавив, десь невчасно підняв, вони лапками бабахнули і побилася лампочка. Десь маленька капелька конденсату падає на лампочку, вона або перегорає, або лопається. Попробував ще в тому році. Я купляв перші брудери для того, щоб спробувати. Значить, дуже класна офігенна річ, яка знову ж таки і покращує обігрів поросяток, тому що ну, локально набагато кращий і якби інтенсивніше обігрівається та ота от зона, де поросятка наші сплять. не має розсіювання теплоти, Перший плюс, другий плюс. Я от купував, купував і купив оці от брудери із таким от адаптером, за допомогою якого можна переключати саме потужність обігріву. У мене лампочки на 175 Вт, ух, на 175 Вт а за допомогою цього адаптера можна переключати. Якраз от лампочку, і буде вона світити в 100 Вт. Тобто, ну є певні періоди, коли поросяткам не потрібен такий інтенсивний обігрів. Ми зменшуємо потужність за допомогою цього і економимо електроенергію і повторюсь, в якійсь мірі убезпечуємо ці от лампочки, тому що лампочки це також ну, розхідник, але розхідник доволі дорогий на сьогоднішній день. Також, ну от, по цінах, один брудер коштує порядка під 700 гривень. Два брудери 1500 гривень прилипло, дезінфекція і підкислювача абсорбент 2000 гривень прилипло, лампочки, 7 штучок замовив, 1000 гривень прилипло. Знову ж таки, Просто-напросто в якійсь мірі повітря ні за що. але це от все і формує оту от затратну частину, через яку і формується в якійсь мірі собі вартість по розсядки. До речі, напишіть, що ви з приводу цього думаєте, і чи підтримуєте ви мене в цьому, чи ні. Що ну от на отакі зовсім е, непомітні речі, дуже величезна частина коштів розходиться. Але це кошти, які ми повинні враховувати, тому що це витратна частина. Друзі, ще ззаду е, мене агрегат. Е, за порадою в якійсь мірі і за моєю думкою стосовно нього звертається дуже дуже багато хлопців. Хтось телефонує, хтось пише у повідомленнях. Ну і повідомлення оті от такого от характеру: мінуси. Які мінуси, який основний мінус, чи що не так, друзі? З приводу самого агрегату це е, кормоцех, міні-кормоцех, однофазний. Зернодробілка Краф 4 на 4 кВт і е, КС-450 е, вертикальний. Кормозмішувач від компанії Техномашстрой. Ну і от Основний мінус і основний недолік цього агрегату, друзі. Основний мінус і основний недолік цього агрегату, що, можна так сказати, у Санька не хватило розуму купити його трішечки раніше. А 5 років ішачів, як той ВІЛ, тягав оці от відра, тільки, можна так сказати, власний хребет, руки. Ну, можуть мені подякувати за це. В цілому. За свої кошти, ну можливо, хотілось би трішечки дешевше, але що в цьому житті, як би дешево на сьогоднішній момент, коштує в цілому для маленького домашнього господарства суперовий агрегат значно облегшує працю. Так що ну якихось недоліків, особливо для мене, після того як я повторююся, 5 років я перетіг і тягав все зерно, яке отам от складується ось сюди, потім от, оттуда їх ось сюди, мішав його тут. Ну от Можете собі уявити, наскільки оця от річ мені допомагає у вирощуванні свинок і облегшує працю. Я працюю один, помічників у мене немає, тому для мене це от, на сьогоднішній день оптимально ідеальний і найкращий друг, товариш і помічник. Товариство, ну а ось і придбання отої маленької частини того, що ми хочемо трішечки в послідуючому придбати. Трішки менше тони кукурузки мені хлопці вже привезли. Ще певна кількість кукурузи приїде. Домовились таким чином, що мені не потрібно буде не організовувати не доставочку, нічого. Хлопці самі набирають, довозять. Я їм трішечки допомагаю, тільки тут розвантажувати. Ну і в принципі, те, про що я говорив, кукурузку буду купувати у цьому році, тому що кукуруза ну, в раціоні і відгодівлі, і в раціоні комбікормів для свиноматок якраз от займає дуже важливу частину, тому певен відсоток кукурузи потрібно придбати. В принципі, кукурузка у мене ще є. Отут, от глобально її е, ну, до наступного року мало би е, хватати, але хто його знає, яка буде ціна на ту саму кукурузу в наступному році. Тому що ну, от і хлопці пишуть у коментарях, що десь 7, десь 750, десь 8 гривень. Е, ну, Зараз коштує кукуруза. Я думаю, що після нового року точно вона дешевше коштувати не буде. Тому е, по 6 гривень із доставкою купую кукурузу, гарну, якісну із підсушки. Так що такі от справи, отакі от, е, процеси відбуваються у нас на господарстві. Так що, товариства, буду чекати вже інформацію від вас у коментарях стосовно того, як хто купує зерно. Ну і в цілому підтримайте, будь ласка, нас вподобаючкою, Не забудьте підписатися на наш YouTube канал. До нових зустрічей, друзі. Всім добра, бережіть себе, рідних, близьких, до нових зустрічей.